Минулорічний фестиваль з інтригуючою назвою «Чорнобилінг», що проводився у Славутичі наприкінці серпня минулого року, безумовно став до подоби мешканцям міста, пробудив шалений сплеск творчого драйву в організаторів фесту, привернув до себе особливу увагу та зацікавленість не тільки українців, а й світове товариство. І як результат, тепер міжнародний фестиваль мистецтва, урбексу та геокешингу «Чорнобилінг» буде проводитись у Києві з 31 серпня по 2 вересня. Вперше у столиці України 3 дні сповнені музики, вуличного мистецтва, воркшопів та виживальних активностей, закинутими формами життя, збереженими у ямі Запід, де купи щастя та розваг, квести, екскурсії, закинутими бункерами, військовими та медичними будівлями по Києву та області. У програмі «Запід – підземне місто», що відображає найрізноманітніші риси постапокаліптичних сеттингів. Воркшоп відкритих артистів, майстрів вуличного мистецтва, виживального мистецтва та тих, чиї знання допоможуть вам пройти крізь випробування днів події та увірвати славу, любов та прихильність відвідувачів. На вас чекатиме трохи адреналіну. Від гвинтових сходів, шахти і до останнього повороту підземеллі ви зануритесь у постапокаліптичну атмосферу, створену волонтерами і жерцями «Запід Яма». Локація з такою назвою є у знаному метро 2033 та павільйоні номер 13 ВДНГ. Геокешинг – нові випробування, підготовлені на території Києва та Чорнобиля. Ексклюзивні тематичні тури до Чорнобилю та Чорнобильської АЕС, арт-графіті, скульптури, фоноінсталяції, воркшопи, віп-тури із зірковими гостями, музика, концерти від українських та словацьких груп, діджей для тих, хто любить запалювати танцпол уночі. Благодійна програма «Славутич Велком». Організатори фесту передадуть усі кошти, вилучені протягом фестивалю, до чорнобильських бабусь, літнім людям, переселенцям, які, незважаючи на застереження та рекомендації, вирішили не покидати своїх домівок. На сьогоднішній день у чорнобильській зоні проживає 140 людей. Частину коштів буде направлено на організацію дитячої програми у Славутичі, місті, збудованому для переселенців з Чорнобиля, для створення свята дітям в їх перший шкільний день. Інформація для славутичан. Вхід на всі події фестивалю буде для вас безкоштовним за умови пред'явлення організатором паспорту зі славутицькою реєстрацією. Отож, якщо ви не вирішили відвідувати фестиваль «Чорнобилінг» чи ні, є одна річ, яка остаточно вас переконає. Уявіть собі наступне. Антиказино, тир, бар, цирк – усе це сховане під землею, з власною унікальною атмосферою постапокаліптики. Не прогавте! Фестиваль «Чорнобилінг» триватиме з 31 серпня по 2 вересня у Києві та Славутичі. До зустрічі на фестивалі! Окей.